У Могильові проходить республіканська спартакіяда по волейболі серед юнаків, навученців середніх спеціальних і професійно-технічних установ едукації. Спортивні відносини поміж собою висвітляють 13 команд-удільниць з усіх областей країни. Серед молоді, в першу чергу, продвигати здоровий образ життя, внедрять фізкультурно-спортивне движення в учреждення професійно-технічного і середнього спеціального образування. Ну, звісно ж, ціль – виявити кращих з кращих в республіці, іменно учащихся профтехобразування, середнього спеціального образування. На сьогоднішній день, якщо брати середнє спеціальне образування, то фаворитами є команди Гродненської області і Мінської області. Зустріча фавориту видалася особливо гарячою. Ні в одне з команд не випускала можливості взяти очки. Переможцю матчу визначилися тільки у третій партії. Інтрига трималася до останньої подачі. Але більш агресивна гульня дружини столичного регіону не стала поспіховою. Гродінці взяли верх. Да, довольно сложно, потому что у нас игрок получил травму пасующие. Сложно было найти замену. Ну, справились как-то. Для могильовських волейболістів другий день спаборництва, на жаль, видався доволі неудачним. Наші команди Бобруйського автотранспортного коледжа і Могильовського професійного економічного коледжа по виниках зустріч на Урадці будуть претендувати на п'єдестал. Неглядячи на стіплі спортивні поспіхи, Могильов залишається однією з кращих пляцовок для проведення подобних спаборництв. Тут хороша спортивна база. Нам подобається проводити тут соревнования, в принципі, вже з опитом роботи тут. Завтра, останній день спартакіяди, визначаться імені переможців. Гульні розпочнуться о 10-й годині у городській дитячо-юнацькій спортивній школі і фізкультурно-спортивному комплексі «Дніпр».